Нещодавно в Українському культурному осередку відбувся щорічний банкет Українського національного музею, який зібрав чисельну кількість прихильників та приятелів. Дозвольте привітати вас усіх на цьогорічному музейному бенкеті. Кожної осені ми збираємося разом, щоб з вами поділитися успіхами нашого музею. Із доповіддю про здобутки та успіхи звернувся до присутніх президент закладу пан Ярослав Ганкевич. Без вас, музейних приятелів, добродіїв, жертводавців, музею не було б. Ви складаєте родину українських музейників і підтримуєте велику справу збереження та поширення української культури серед світової спільноти. При цьому повідомляємо вас, що в 2008 року наш музей відвідало 3374 відвідувачів, а в 2009 році до нинішнього дня музей відвідало вже 2693 відвідувачів. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами успіхами музею. В цьому році відбулося 6 мистецьких виставок. Ми презентували творчість українських мистців, що проживають в Америці, Україні, Венесуелі та Болгарії. Пан Ганкевич коротко зупинився на навчальних проєктах музею, розробці методів викладання в школах теми українського геноциду разом із Чикагівським університетом та фундацією геноциду, проведення лекцій у музеї для студентів університету ДІПОЛ, учнів школи українознавства та школи Миколая. Пан Ганкевич зазначив, що такі програми, як курси писанкарства та бісероплетіння, сприяють поширенню знань про етнічне розмаїття серед українців та корінних американців. На прикладі історії нашої громади американські школярі вивчають історію міста Чикаго, в той сам час історію України. Ми отримали листи подяки від школярів. Ведуча програми пані Марія Климчак запросила до слова конгресмена та адвоката Майка Квіклі, який мені уже понад 20 років підтримує громаду як законодавець та захисник прав. Конгресмен висловив сподівання, що зустріч на музейному бенкеті є першим кроком до плідної співпраці в майбутньому. Куратор Марія Климчак розповіла про інтригуючу тематику цьогорічного бенкету. Тепер, шановна громадо, уявіть себе на мить у мальовничому гуцульському селі. Смерекові ліси, оповиті чарами легенд, перемовляються з вітрами. Сюди, до Карпатського краю, де гори течуть молоком і медом, століттями тягнеться стежка багатьох народів. Оскільки тема сьогоднішнього бенкету надзвичайно заінтригувала вас усіх і, напевно, що зацікавила, тому що ви тут сьогодні, тож піде мова про долю циганського племені, століттями позначене життя нашого роду поза рідними землями. Роми вже давно забули свою історію, пам'ятають тільки, що так робили їх діди і прадіди, а отже і їм належиться так робити. Наша ж історія живе з нами, передається дітям і онукам, свято збережені традиції озиваються в серці піснею батьківської землі, до якої усі ми, її діти, горнемося з любов'ю і шаною. Український національний музей у Чикаго є маленькою Україною, а на його подвір'ї щовесни проростають небесно-сині квіти незабудки, і очами матері України наказують пам'ятати, хто ми. А восени яскраво палає музейна ватра, єднаючи навколо себе журавлині вервички загублених у часі лету дітей. Тримаємося разом і творімо наш неповторний український всесвіт. Чимало посмішок викликали байки та бувальщини про циган, якими розважала гостей ведуча пані Марія Климчак. Пішов чоловік-бідняк до ворожки і каже: «Поворожи мені, ворожко,
скільки я ще років буду бідувати. Глянула ворожка йому на руку, довго щось мудрувала, на картах шепотіла, промовляла і каже: «Будеш, добрий чоловіче, 7 літ жити і 7 літ бідувати». «Ну, а потім?» – з надією запитав бідняк. «А потім привикнеш. А це вже більше до наших адвокатів. Вони люди заможні, вони знають, як на світі діють закони, і цигани також знають. Іде суд над циганом, і суддя каже підсудному: «Чому ви не взяли собі захисника?» А той відповідає: «Всі адвокати відмовляються вести мою справу, як тільки взнають, що я дійсно не брав цих 5 мільйонів». І ще один з тої ж серії. Перед судом стоїть бродяга чи циган з бородою. «Якщо ви вчинили все, в чому вас звинувачують, – говорить суддя, – то совість у вас повинна бути такою ж чорною, як ваша борода». «А якщо судити про совість по бороді, – заперечив циган, – то у вас її нема зовсім». Із привітальним словом звернувся до присутніх генеральний консул України в Чикаго пан Константин Кудрик. І зараз собі навіть важко уявити Чикаго і околиці без Українського національного музею. Але головне, що я хотів подякувати спеціально пані Марійці Климчак за її чудові екскурсії, які вона проводить, і за ці вечори на кшталт львівської кави була дуже цікаво. Цікаву доповідь із відеоматеріалом на тему «Вклад ромів-циган України в світову популярну музику» представила етномузиколог, професор Пітсбурзького університету доктор Адріана Гельбек. Ці старі мужчини, вони приходять на сцену як вбрати, точно як вони вбираються щодня на селі. Тараф – це значить ансамбль по-румунськи. Сценічний фольк Есмара Джепова – це є дуже славна македонська. Пані Гельбек завершила свій виступ виконанням кількох циганських пісень, які із задоволенням підтримали гості банкету. Окей, мелоди, співайте без слів! Закінчився вечір класичними мелодіями у виконанні співачки Мирослави Куки під акомпанемент Оксани Підручної. Цьогорічний бенкет вкотре яскраво підкреслив надзвичайні здобутки та успіхи Українського національного музею, мета якого – розвивати та поширювати українську національну культуру і мистецтво на теренах Америки.